І ми знову повертаємося до ранкової студії. І знаєте, коли ми чуємо слово Міністерства молоді та спорту, чомусь у нас у всіх більше спорт, а не молодь. І Ангеліна каже: ну ти ж молодий, значить відноситься ще сюди, ти спортсмен, також відноситься сюди. Тому, можливо, в кінці тобі буде і грамота. Грамота за те, що я витримав Ангеліну. Ні, ви подивіться, він уже собі здобутки починає тут напрацьовувати, він уже намагається скористатися службовим положенням. От і ми вирішили ним скористатися і розібратися взагалі з цією темою. Хто може бути корисним для України, що можна робити та які є класні пропозиції для студентів, сьогодні це все вирішимо з нашої ранкової гостею. Ірина Політуха, радниця міністра молоді та спорту України. Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. Я, якщо чесно, дуже рада, що ви прийшли, бо тут Олеся рветься, хоче вже отримати ту нагороду. Я кажу, те, що ти багато говориш, це ще нічого не значить. Ось, і хочеться поговорити про те, що зараз починається прийом заявок, щоб отримати відзнаку від Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України. Ось таку нагороду. І от питання, що потрібно зробити і хто може отримати цю нагороду? Напевно, щоб ще більше зацікавити вашого колегу та наших глядачів, скажу, що річ не тільки у дипломі. Переможці премії Кабінету міністрів за особливі здобутки в розбудові України отримують ще нагрудний знак та грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. Ух ти! Відповідно, ця премія була заснована ще у 2000 році, тільки до 2016 року визначались декілька десятків лауреатів, і вони отримували по 3 тисячі гривень. Це було в районі 60 переможців. Так, після 2016 року було прийнято рішення скоротити кількість переможців, але, відповідно, збільшити призовий фонд для кожної особи, відповідно, теж збільшити інтерес та бажання брати участь у цьому конкурсі. Відповідно, зараз ми маємо 20 переможців, які отримають по 50 тисяч гривень. І щодо того, яким критеріям потрібно відповідати, ну, звісно, з технічних – це питання громадянства України та віку з 14 до 35 років, так? Тому що по галузевому. До 35, так? Молодь. О. Ну, це ж не обов'язково, студенти. Тобто, коли ми говоримо… Молодьож. Так, так. Коли ми говоримо про цю цільову аудиторію, то тут може бути і старшокласник, і той, у кого вже троє-четверо дітей в 35, так, та, чи в 30 років. Тому тут більше акцент робимо на професійні активності, на громадські залучення. Так, на якихось молодіжних проєктах та ініціативах. І що мені дуже подобається в цьому конкурсі, що умови прописані таким чином, що саме можливість перемогти є навпаки більше в тих, хто працює на локальному, на регіональному рівні. Тому що навіть в умовах прописано, що ті особи юридичні, які можуть рекомендувати, так, обов'язково мають мати регіональний статус, місцевий. Тобто це не можуть бути громадські об'єднання чи засоби масової інформації там з національним масштабом діяльності. Так, тобто, тому що був би певний перекос і диспропорція в бік тих чи інших кандидатів, хто, скажімо, причетний до відповідних організацій. Так, а якщо хтось на місцевому рівні класно, круто працює з молоддю, так, допомагає розбудовувати громадянське суспільство, але його би там чи її рекомендувала суто міська рада, так, чи локальна громадська організація, тоді було б не зовсім справедливо. Тому, дивлячись на перелік тих людей, які з різних областей щороку подають свої заявки, бачиш, ого, там скільки років працюєш в галузі, здавалося, знаєш всіх, хто з чим працює, які проекти, ініціативи, але ж ні, кожен раз якісь ще нові імена з'являються, ти дізнаєш про нові ініціативи і з великим захопленням з колегами потім відшуковуємо цих людей, запропонувати їм, можливо, ще потім якісь проекти, поїздки, спільні ініціативи, тому що, ну, це насправді дуже класно, коли держава створює можливості для того, щоб молода людина могла себе реалізувати. Це не лише про ті якісь базові речі, типу завершити навчання в університеті і одразу піти на роботу. Так, це якісь обмінні проекти, це проекти співпраці міжрегіональної, це міжнародні проекти, відповідно до яких ми залучаємо наших партнерів з розвитку, аби підсилювати молодіжну активність, молодіжну мобільність. Надзвичайно багато і різних можливостей. І коли ми говоримо про премію Кабінету міністрів, це один з тих таких величезних заохочень з боку держави, якраз персонально. Так, є якісь конкурси проєктів на команди, на організації, на інституційний розвиток. Так, а якби якась молода людина запитала, що можу я отримати, так, якесь таке заохочення, підтримку від держави, коли реалізовую ініціативи в себе в селі, містечко, так, в області,
Що мені буде з того? І це абсолютно природне, нормальне, здорове, прагматичне запитання. Так? І відповідно, отримавши таке грошове заохочення, молода людина буде точно, як мінімум, відчувати себе затребуваною в плані економічного зрізу. Так? Ти отримаєш зворотній зв'язок, що ти ок, те, що ти робиш ок, воно резонує іншим людям. Так? Є якась підтримка. Так? І це насправді дуже класні емоції, коли працюєш з молоддю на місцях, з такими проектами, це дуже дивує. А які проекти бувають? Дуже цікаво, просто ми говоримо про проекти, а що які саме треба зробити, які напрямки, щоб отримати ось таку нагороду? Є 8 ключових пріоритетів, відповідно, в постанові Кабміну і в умовах проведення конкурсу все це зазначено, розписано, тому що ніхто не хвилювався, ви на офіційних сайтах можете зайти там чи загуглити, так, зараз на дуже багатьох ресурсах ми поширюємо інформацію про конкурс, можна собі вичитати всі ці деталі, так, по ключових пріоритетах. Це може бути як здоровий спосіб життя, так і проекти, пов'язані з екологією, розвиток місцевого самоврядування, молоді політики, так і політичні кейси чи освітні продукти, пов'язані з політичною обізнаністю молоді. Так, це про громадську активність, організацію якихось програм неформальної освіти. Тобто це все, що з одного боку стосується повністю компетенцій Міністерства молоді та спорту України, а з іншого боку це не виключається тими двома ключовими словами в назві міністерства, так, тому що дуже часто саме молодь пропонує якісь нові напрямки і каже, от, у вас там, наприклад, зазначено в постанові Кабміну такі там чик-чик-чик конкретні напрямки. А ми робили проєкт, який на стику освіти, культури, якихось неформальних вуличних культур. Куди це вписати, так, як це означити? Відповідно, є категорія, коли там журі не вписує в конкретний піднапрям, так, ту чи іншу заявку. Відповідно, коли створюється аналітика для комісії, так, то зазначається там така кількість заявок за напрямком культурно-мистецької активності, там така кількість поспортивної, і відповідно такі міжгалузеві проекти теж окремо виводяться. І відповідно все більше залежить не так від того, що прописано в умовах, як від того, що пропонує молодь. Так, що молодь пропонує винести на порядок денний і сказати, ця тема класна, ця тема актуальна. Давайте цього року піднімемо градус там чи фокус уваги до того чи іншого запитання, бо от нас на регіональному, на місцевому рівні ці питання активно піднімались, так, реалізовані якісь заходи. Давайте про це поговоримо. Тут такий теж момент, що це вже готовий якийсь проєкт, в якому людина працює, розвивається, і вона його подає. Правильно, що ось такий є проєкт, який, в принципі, для громадянства, для українців корисний. Чи це може бути ідея, і з ідеєю приходять? Трішки, напевно, підкоригую те, про що я говорила, і відповім на ваше запитання. Коли ми говоримо саме про цей конкурс, так, про цей відбір лауреатів, то мова йде радше про портфоліо, більш комплексно, на основі попереднього року. Тобто зараз, якщо ми говоримо 2022 рік, почався прийом заявок до 1 березня, значить, ті, хто хочуть долучитися до участі в конкурсі, подають свої напрацювання і портфоліо у ключі 2021 року. Не виключені, що журі буде звертати увагу і може звертати увагу і додатково оцінювати активність попередніх років. Так? Тобто це не є виключенням, але першочергово беруться до уваги. Ваги, так, такі останні напрацювання. Тобто в когось це можуть бути заходи точково, так, якісь регіональні, національні, в когось це може бути один тривалий проект, який підхопив там тисячі молодих людей, так, і це там неймовірно крута ініціатива, яка ще шикарніше організована, ніж якимись державними органами. І таке є, так, дуже, дуже якраз класно, саме, як я кажу, отримувати цей зворотній зв'язок від молоді і дивитися, як ті чи інші формати десь назрівають на місцевому рівні і тоді піднімаються на національний. Тобто тут більше ми можемо говорити про комплексне портфоліо молодої людини, яка працює в своєму напрямку, так і не лише в професійному напрямку розвивається, а й додатково має якісь активності в громадському суспільстві, так, можливо, це якась волонтерська діяльність. Важко загнати в рамки, особливо, коли ми говоримо про молодь, то чи вони потім вам прийдуть і скажуть, ні, от вас тут пише таке речення, таке слово, давайте ми подивимося в правовому полі з творчим підходом, як це може бути. Непогано. А тенденція збільшилася з тим, як грошова винагорода все ж таки немаленька, до подачі заявок, чи все ж таки менше місць від були коливання. Я, до речі, вчора переглядала статистику, але я дивилася з 2016 року, суто так, відколи вже от змінився цей підхід, то в 17-18 роках, можна сказати, було таке піднесення по кількості заявок, в середньому 250
кандидатів, так? Після того вже так в районі 150-180, минулого року 121 була заявка. Так? Тобто тут складніше пов'язати, чи це якось мало стосунок до карантинних обмежень і того, що частина проєктів ініціатив. Всі вирішили відпочити просто. Або само собою. Ну, тобто подивимося цього року, яка буде тенденція. Дуже сподіваємося, що насправді кількість аплікантів та охочих буде збільшуватися. Ми максимально намагаємося комунікувати цю тему на різних майданчиках, тому що це про можливості для молоді, перш за все. По-друге, це кошти платників податків, і це все наше спільне визнання роботи молодих людей, активістів на рівні, кажу, як місцевому, так і національному. Тому це спільна історія. Це для нас всіх дуже спільна історія. А є проекти, які ви вам принесли, ви сказали, ось це 100% переможець. Запам'яталося щось. Дуже сподобалося, і це реально круто. Насправді, зважаючи на те, що дуже багатьох цих молодих людей, я вже знаю, я не буду нічий конкретно проект чи портфоліо виокремлювати, скажу від себе тільки, що мені приємно бачити кожного року серед переможців тих людей, які хтось з громадських організацій. Є молоді люди, які свого часу пішли працювати в органи місцевого самоврядування, так, взяти на себе делеговані повноваження від громади, так, і вже з того боку допомагати якісь цільові програми для молоді рухати, так. Тобто так само є молоді люди з числа переможців, які почали себе пробувати саме в політичній діяльності, в політичній активності. Це люди, які росли на цінностях нашої цієї великої молодіжної тусовки, молодіжної політики. І вони можуть бути з різних політичних сил, з різних команд, але тим не менше підтримувати одне одного, допомагати і взаємодіяти не токсично. Так, і це для нас теж дуже гарний зворотній зв'язок щодо того, якісно-неякісно ми працюємо з цими цільовими групами, щоб потім ці люди могли підсилювати одне одного і справді відчувати причетність, так, до якоїсь спільноти, бо це теж дуже важливо, коли ти можеш цей годинник звіряти і розуміти, куди рухатися. А тут ще момент, просто я знаю, що є отакі, скажімо, прошарена молодь, яка, знаєте, весь час знаходить якісь пропозиції, навчання, обміни, весь час вони от в такому потоці. А є хтось каже, де воно, взагалі не зрозуміло. Чому деякі студенти от не використовують молодь, студенти не використовують цих можливостей і де їх можна знайти, щоб не впустити? Тут я би розбила на декілька комюніке відповідь, тому що, по-перше, для мене, як для, напевно, не знаю, функціонера, якщо так можна казати, суттєвим є питання комунікації. Тобто я ніколи не буду повністю задоволена тим, як я в тих чи інших командах щось комунікую чи роблю, бо ти завжди бачиш, що можна робити краще, більше, так? Ага, десь не договорили, десь не пояснили, десь, можливо, замало якоїсь інформаційної активності було. Значить, треба наступного року шукати інші майданчики, інших інформаційних партнерів, збільшувати, заходити в інші цільові групи, так? Тобто десь я не готова казати, що це справа там пасивна молодь, хтось там не дочитав, не дошукав, ні. Тобто це все спільна десь історія про взаємодію, можливо, десь треба активніше з навчальними закладами включатися, заходити на територію Міністерства освіти та десь комунікувати спільно такі можливості. Наступний момент, що знову ж таки, не всі мають бути надзвичайно такими активними, скрізь щось їздити, робити. Так, я з цього приводу кажу, не всі екстраверти. Іноді цей світ будується під екстравертів, і ми забуваємо, що хтось може тихенько з компа сидіти і змінювати світ, та там готувати якісь освітні зміни, і тим не менше нікому про це не розповідати. І також, що стосується це про пошук можливостей. Точно закликаю підписуватися на сторінки Міністерства молоді та спорту і Департаменту молодіжної політики, адже ми там максимально швидко комунікуємо офіційні, неофіційні якісь повідомлення, так, про можливості, про обмінні проекти, про партнерські якісь ініціативи. І ця комунікація відбувається максимально швидко. Так, поки ти підготуєш якийсь лист, розіслати на області чи офіційні повідомлення в медіа, це може зайняти навіть з цифровими інструментами до дня часу. А зайти з робити допис у Фейсбуці, в Інстаграмі, і все, вже молодь теж підхоплює, так, хтось десь поширює. В цьому плані дуже класно якраз підсилюють нас наші обласні партнери, молодіжні центри, молодіжні ради, громадські молодіжні організації, які ретранслюють вже на своїх майданчиках, в своїх дайджестах цю інформацію. Ми намагаємося збільшити кількість цих амбасадорів, так, щоб якраз якомога більше кількість людей дізнавалась про це. А ще оголошено конкурс на обмін україно-польських таких молодих людей. Хто може подавати?
відбувається і що це дасть для нашої країни? О, це теж дуже класна історія, тому що це вже про можливість для команд, для організацій. Сюди можуть на цей конкурс подаватися навчальні заклади, громадські організації, комунальні установи, які працюють з молоддю на території України і мають статус неприбутковості. Так, відповідно, це може склати конкурс проєктів так, на отримання коштів держбюджету. Відповідно, цей обмін україно-польський може бути в трьох форматах. Перший – це коли українська делегація вирушає в Польщу так, до партнерської організації, яка десь віддзеркалює їхню діяльність, ключові напрямки. Другий варіант – це коли українська молодь організовує обмін тут на території України і запрошує колег з Польщі, відповідно, тут показати, похвалитися, все таке класно, що є в нас. Так? Або третій формат, який одразу вміщує цих два компоненти, відповідно, обмін складається з двох частин, коли одне до одного їдуть гості, і організації чи команди, готуючи ці проєктні заявки, так приймають для себе рішення, перш за все, по своїй спроможності, по людському і часовому ресурсу, так скільки буде можливостей на опрацювання цього проєкту, готують таку програму, зазвичай це такі 5-7-денні візити. Якщо ми говоримо про україно-польські обміни, то вони, згідно з прописаних норм, можуть містити від 10 до 40 учасників з кожної сторони, супроводжуючих, це теж на сайті Мінмолоді можна вичитати, ну, більш детально, так, якийсь порядок, як готувати заявку, які зразки, які приклади, і тут теж гарна історія, тому що вже сюди не лише громадські організації підключаються, а й навчальні заклади. Це якраз вже один з тих інструментів, як можна зайти ще й інформаційно, саме в освітнє середовище, так, і вже студентам ретранслювати якісь додаткові сенси, додаткові кейси. І, відповідно, є рада польсько-українських обмінів, так, відповідно, це спільна історія для обох урядів, це міжурядові угоди. Польща зараз синхронно, чи ми синхронно з Польщею, ми одночасно оголосили в обох країнах, так, про набір, про прийом цих конкурсних заявок і... Відповідно, Польща фінансує організації зі своєї сторони, ми зі своєї. І цілий рік ці обміни так наскрізно відбуваються один до одного в гості. Є ще україно-литовські обміни, так, там трішки менше заявок. Зараз, я думаю, це ще розкрутиться за декілька років і будуть більш активно включатися. Думаю, це пов'язано з тим, що особливо з західної України громадські організації вже дуже багато мають знайомих і партнерів з польської сторони, так, і десь, можливо, тут саме тому більше включається, бо з Литви ще треба десь довше підшукати. Але у нас нещодавно була така ініціатива спільно з громадською організацією платформи публічної дипломатії, спільно з МЗС, так, і така Люблінський молодіжний трикутник. Відповідно, це вже теж про декілька різних країн, в тому числі про Литву, литовську молодь, молодіжні ради. Відповідно, тут же, думаю, теж якісь нові партнерські історії підтягнуться, і наша молодь буде ще більш активно туди включатися. Ви знаєте, ми зараз Олесимо так просто хоп, в потоці вашої інформації трішки заслухалися, загубилися. Проте інформація, як на мене, здається, оце просто інтерв'ю, потрібно перерепостити усім школам, усім навчальним закладам, усій активній молоді, і ми це, в свою чергу, будемо робити. Проте у вас там якась невеличка статистика для нас є, якщо не помиляюся. Так, я собі фіксувала, до речі, з вечора, спостерігала по премії, так, як я вже сьогодні згадувала, по кількості осіб, які подавалися на конкурс, то я ні з чим поки не можу собі пов'язати цей скачок 17-18 року, так, по заявках, тому що в 2016 році на отримання премії подалося 63 особи, так, а буквально вже через рік там щось 220-230, ну, приблизно така сума, так, відповідно, це, напевно, дуже класно спрацювала урядова комунікація, перш за все, ну, якісь неофіційні комунікації. А з іншого боку, чому далі спад, це теж не зрозуміло. Тому десь тут більше, напевно, прохання до колег теж з медіа, так, підтримувати нас в інформуванні на різних майданчиках, так, у різних можливостях. Що стосується україно-польських обмінів, то варто зазначити, що щоразу збільшується сума коштів, виділених в держбюджеті, відповідно на здійснення цих обмінів, так, тому що одна з таких поїздок може зайняти 150-200 тисяч гривень, якщо ми беремо до уваги проїзд цих молодих людей, так, це може там бути група 20-30 людей, проживання, харчування, так, тобто всі ці речі, якщо сплюсувати, ну, насправді це доволі витратні об'ємні такі продукти, так, якщо так можна сказати, але тим не менше держава це фінансує і
постійно так приглядаємось до того, що можна оптимізувати, як можливо покращити, де якихось партнерів до цього залучити. І, відповідно, цього року на польсько-українські обміни виділено 7 мільйонів гривень з держбюджету. Це насправді дуже багато. Так, на до порівняння на україно-литовські обміни 3 мільйони, тобто ще ця історія розкручується, так, ну, бо це ж здійснюється ще аналіз на основі попереднього року, кількох попередніх років, як заявки подавались, наскільки є запит, так? І цього року теж таких класних фішок буде в Острозі форум україно-польсько-литовської молоді. Це якраз от історія, яка стосується цих міжурядових угод і молодіжних обмінів. Місто Острог минулого року здобуло статус молодіжної столиці України. Wow. Це ще наша інша ініціатива для органів місцевого самоврядування, так, з нашими партнерами. І, відповідно, минулого року Острог став, по суті, першим містом, яке не є, хоча ні, так не буду, хотіла сказати, яке не є обласним центром, згадали, що був Кам'янець-Подільський. Це, по суті, Острог – найменше місто, містечко, яке поки що перемогло за 4 роки в конкурсі «Молодіжна столиця». Для багато кого це було великою несподіванкою. Але, з іншого боку, коли ми зараз дивимося, як місцева команда готується до приїзду молоді зі всієї України, бо є центральна подія «Молодіжної столиці», так, оцей форум «Молодіжної столиці», куди з'їжджаються всі причетні до роботи з молоді, до молодіжної політики, громадської організації. Це в кожному місці це завжди така суперкрута історія. Там це восени в Тернополі було, бо вони попередні переможці. І зараз в Острозі виходить на базі якраз Острозької академії. Їхнього студмістечка буде такий великий студрейв, напевно, так треба казати. Ви знаєте, просто я зараз сиджу і думаю, ми з Олесею, сподіваюся, ще по віку проходимо якраз в молоді. Якщо вам нема 35, то так, звісно, приїжджайте. Ангеліна, поки що ти не попадаєш в молодь, ти попадаєш в діти, розумієш? Я в молоді. Я лише можу сказати, що я був в Острозі, мені дуже сильно сподобалося, але якраз для молоді там не вистачає інфраструктури, тобто де відпочинку. Тому за це ви задумаєтеся. Ангеліна, нагадаємо, хто у нас сьогодні був. Так, я хочу нагадати, що у нас сьогодні була, по-перше, класна розмова, круте інтерв'ю та Ірина Політуха, радниця міністра молоді та спорту України. І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, змогли вас здивувати. А ваша задача – просто завжди бути поруч разом з нами. А ще ми можемо здивуватися, якщо назбираємо величезну кількість вподобайок, яку ви нам поставите. Також не забувайте про ваші коментарі та дзвіночки. Ми на це чекаємо.